Яйця аскарид виявили в ґрунті під час перевірки вінницьких пляжів, а саме Центральний, Хімік, Гонте і Вишенське озеро. Також за результатами дослідження якості води річки Південний Буг не відповідає нормам за фізико-хімічними та мікробіологічними показниками, і купатися в ній небезпечно для здоров'я. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про результати останньої перевірки якості води та ґрунту на вінницьких пляжах. Якщо будемо говорити про моніторинг пляжів нашого міста, а саме Вінниці і саме річки Південний Буг і не тільки, то я вам скажу так. На наш центр покладена функція моніторингу пляжів, і тому то ми це здійснюємо періодично. Тобто раз на місяць ми виїжджаємо і досліджуємо за різними показниками як воду, так і ґрунт на пляжах нашого міста. Які пляжі обрані для цього? Це саме Хімік, Центральний, Гонте та Вишенське озеро. Річкова вода досліджується по 32 показникам різним біохімічним, хімічним і таке інше. Це можуть бути кальцій, магній, залізо, хлоріди, нафтопродукти, мідь, ціаніди. В принципі, ще раз говорю, 32 різних показника. Але крім цього ще і 3 бактеріологічних показника, а саме це наявність паразитів, це наявність лактозу, позитивної кишкової бактерії і інших патогенних ентеробактерій. Якщо ми будемо говорити безпосередньо вже про результати цих досліджень, моніторинг, який відбувся в липні місяці, то я вам скажу, що фактично, по-перше, погіршилась саме якість води в порівнянні з минулим місяцем, наприклад, це перше. І друге, вона погіршилась і стала ще, і це стосується вже абсолютно всіх пляжів. Якщо говорити в минулому моніторингу, не всі пляжі були інфіковані, ґрунт всіх пляжів був інфікований, наприклад, аскаридами або іншими мікроорганізмами, то на сьогоднішній день це всі. Найбільші показники, які нас, скажімо так, відрізняються від норми, це, звичайно, запах, це біохімічне споживання кисню. Тобто, про що це, наприклад, свідчить оцей показник? Це те, що квітнуть водорості, це зменшується кількість кисню в воді, і це, звичайно, може призвести до мору риби, і, звичайно, ще надалі погірше якість води. Це інші мікробіологічні показники, і це те, що стосується лактозопозитивних кишкової палички, вона перевищує приблизно в 5 разів по всіх цих пляжах. Якщо будемо говорити про ґрунти, то це у нас наявність майже у всіх пляжах, як підвищена кількість кишкової палички, так і вже наявність яєць аскарид на всіх пляжах. Чим саме небезпечні водойми для купання? Якщо ми будемо говорити про безпеку-небезпеку, але це саме головне, це можливість інфікуватися якимись інфекційними захворюваннями. А саме це як можуть бути як вірусні, так і можуть бути паразитарні. Тобто це можуть бути ентеровіруси, це може бути вірусний гепатит А, про який ми з вами пам'ятаємо, це може бути лептоспіроз, зовсім, скажімо так, важке інфекційне захворювання і не зовсім приємно. Це можуть бути і інші паразитози. Можливо, є якісь рекомендації для населення, як себе убезпечити? І так, якщо ми будемо говорити за звичайні рекомендації, то я вам скажу так. Перше, звичайно, купатися в місцях дозволених. Тобто ніяких індивідуальних дозволів брати не можна, бо це неможливо. Тобто є дозвіл Держпродспоживслужби, значить можна купатися. Якщо вже люди нехтують такими правилами, і такими дозволами, то що? Хоча б треба обмежувати по-іншому. Не купатися в водоймах, біля яких знаходяться якісь, можливо, забруднюючі підприємства. Або підприємства, або це може бути фермерські господарства, або поля, які обробляються мінеральними добривами. Під час купання намагатися не заковтувати воду. Якщо вже таке відбулося, то, звичайно, полоскання. І обов'язково після кожного відвідування пляжу, особливо з купанням, приймати душ. Якщо ви знайшли на себе якісь мілкі садини або подряпини, обов'язково ці садини, подряпини обробляти якимись дезінфектантами. І використовувати для пиття тільки воду бутильовану, яку ми принесли з собою на пляж, і що ще, і звичайно під проточною водою обробляти овочі і фрукти, і ні в якому разі не використовувати для цього річкову воду. І звичайно слідкувати за дітьми, яких є більша можливість вести, скажімо так, ту поведінку, більш безпечну поведінку щодо цього. Я вам дякую, що ви знайшли хвилинку, щоб вийти з нами на зв'язок.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.